Добрий вечір. Це тема дня в студії Ані Терешевська. А тема нашого ефіру – підвищена літня небезпека. Про пожежі та загибель людей на воді ми поговоримо сьогодні з речницею Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Миколаївської області Іляною Пацюк та начальником сектору техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Олександром Швецем. Вітаю вас, друзі, в нашій студії. Добре. Тиждень був дуже напружений, і тим більше вам спасибі, що ви, незважаючи ні на що, як справжні рятувальники, прибули до нас в студію. Нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Іляна, Олександр, спочатку про ситуацію про пожежі. З початку року на Миколаївщині зареєстровано 1374 пожежі. З них 729 пожеж – це відкрита територія. Загальна площа горіння – 540 гектарів. І в суху спекотну погоду справжнім лихом стають пожежі саме на відкритих територіях. Завдяки поривам вітру вогонь швидко розповсюджується на великій відстані. Будь ласка, яка ситуація зараз в нашому місті та області з пожежами, їх причини та проблеми, тим більше, що саме зараз стоїть дуже спекотна, суха погода з поривами вітру. Іляна, наразі погодні умови вже не перший тиждень і не перший місяць створили 5-й клас пожежної небезпеки. Це найвищий клас пожежної небезпеки, коли говориться про те, що слід бути дуже обачними і дотримуватись правил пожежної безпеки у лісі при відпочинку, тому що можна спровокувати пожежу і вона буде швидко розповсюджуватись за впливом вітру. А окрім того, при сприянні такого фактору, як посуха. Але ми бачили два тижні по тому, у нас йшли дощі, і це трошки вирівняло ситуацію, тому є тенденція трошки до зниження порівняння з минулим роком. Дощі нас врятували трошки. Дощі стримали трошки цю ситуацію, але є інша сторона цієї медалі, що завдяки цьому почне рости знов свіжа трава. На порозі у нас знову жарка, спекотна погода. Це знову буде у нас в липні місяці, знову буде така ж сама ситуація з пожежами. Зараз серпень. В серпні місяці буде така сама ситуація з пожежами. Тому це така цифра, не можна казати про те, що ми будемо мати зниження протягом всього літнього періоду. Слід в першу чергу вважати на те, що першопричиною усіх випадків і пожеж є все ж таки людина. Людський фактор? Саме це відкриті території – це людський фактор. Недотримання правил пожежної безпеки, нехтування правилами пожежної безпеки. Крім того, при відпочинку це розпалення багаття і залишення його незагашеним досконало. Це одні з причин найбільш поширених, завдяки чому такі ми маємо цифри. Можливо, зараз готов до ефіру ваш відеоматеріал, який ви нам предоставили. Це з Рибаківці. Так, я думаю, якщо він готовий до ефіру, ми зараз побачимо його на екранах. Ось, Іляна, будь ласка, прокоментуйте. Це саме відкриті території, так? Це ми бачимо зараз пожежа стерні, яка в свою чергу захопила лісові насадження, лісопаркові зони страждають також, якщо горить суха трава. Ми бачимо, це Рибаківка. Жахлива картина. Картина така, що спалюють стерню, але контролювати вогонь не завжди можуть, і тому поширюється вона. Тут ми бачимо на узбережжі Солоне озеро, так називається це місце. І насадження також постраждали, чагарники, і площа саме з квадрокоптером можна бачити масштаби цієї пожежі. Крім того, є ще друга сторона медалі в цьому випадку, що
в Коблевській зоні, в Рибаківській зоні працює державна пожежна охорона, також місцева пожежна охорона. І завдаємо питання, якщо вся техніка буде працювати над ліквідацією таких пожеж, хто буде працювати на пожежах, якщо трапиться це в житлі. Тому завжди ми звертаємося до громадян, до сумлінності, до дотримуватись правил пожежної безпеки. А крім того, для господарів, фермерів також кожного року просимо про те, що не слід спалювати стерню, тому що неконтрольоване горіння може збільшити площу і завдати великі шкоди та збитків. А скажіть, будь ласка, є якась відповідальність за те, що, наприклад, фермер, він почав спалювати стерню, він не встиг утримати вогонь, і вогонь швидко розповсюджується і... Все, пожежа велика. Насамперед спалювати стерню – це протизаконно, але дуже важко довести саме провину, що це навмисний підпал, і що навмисно спалюється стерня, і довести саме вину людини, яка це робить. Тому мінімальні штрафи, які накладаються, і крім того, вся ця бумажна паперова переписка і доведення цього – це… Зовсім не ті міри впливу, тут більш слід... Тут справа совісті? Справа совісті. Ну, не завжди, на жаль, совість, вона підказує, що не треба палити стерню. Багаторічний досвід показує, що у нас все по сезону. Навесні горять у нас по річках очерет, потім суха трава, яка заважає, як на присадибних ділянках, людям вони її навмисно спалюють разом із сміттям. Потім влітку, коли вже скошені злакові культури, підпалюють стерню. І таке інше на осені. В осені у нас будуть вже палити листя. І ця система, яку вже багато років ніхто не може поламати. Тому що... Так, на рівні закону слід внести в зміни і працювати в цьому напрямку також слід. Взагалі, палити листя в осені – це теж протизаконно? Спалювати навмисно сміття – це шкода, що середовищу. Всі токсичні речовини попадають у повітря, але, як хочеться зазначити, екологічні служби і також поліціянти не можуть встановити ступінь провини, якщо не впіймаєш руку людину, котра це зробила. Але є такі фактори, такі моменти, коли вогонь розповсюджується на господарські забудови, на житлові будинки і неодноразові такі відомі факти, тоді вже мова йде зовсім по-іншому. Ще одна пожежа, яку не можна обійти сьогодні в нашому ефірі, це пожежа, яка сталася вчора в Коблево. І, будь ласка, у нас є відеоматеріал, який надали нам наші гості. Ось зараз ми бачимо. Це така жахлива пожежа. На щастя, ніхто не постраждав з людей, так, Іляна? Постраждала жінка 1953 року народження, яка саме знаходилась в приміщенні, де спалахнув газовий балон. Вона отримала опіки і була доставлена до Березанської центральної районної лікарні, де їй надавалась медична допомога. Але ця пожежа, можна сказати, що вона говорить про недоліки, які є саме в Коблевській зоні, в зоні відпочинку. Ми про це казали неодноразово. Попереджали про це. На початку літа. Які проблеми саме тут? Недостатня кількість вододжел, вузькі проїзди. Я не кажу, може, саме про цей випадок. Тут саме швидко дісталися пожежні, місцева пожежна охорона до... ліквідації пожежі. До гасіння пожежі підключилися усі, ми бачимо, і відпочиваючи, усі встали в таку низку. Тут саме показова ця пожежа тим, що саме люди, громадяни, не були байдужими і почали вживати заходів на ліквідацію, що то помогло мінімізувати наслідки такої пожежі. Іляна, а що стало причиною пожежі, будь ласка? За первинними даними, ми бачимо, що залишилось після пожежі. В господарчій споруді
де знаходилась пральня, і поряд із цим готували їжу для персоналу, спала газового балону. І це було, за попередніми даними, причиною цієї пожежі. Тобто там знаходився газовий балон, а він міг там знаходитися? Йому можна було там знаходитися? По всім правилам, по правилам пожежної безпеки, в приміщенні, де була пральня і одноразова кухня, такого бути не повинно. Крім того, тут треба говорити про недотримання правил пожежної безпеки при експлуатації газового оснащення. Ілляна, а з якими труднощами зіткнулась ваша служба, коли прибули на пожежу? Перше, звичайно, ще спасибі відпочиваючим, які не стояли у осторінь. Дуже вдячні за це. І крім того, саме місцева пожежна охорона МПО Коблеве знаходилась на ліквідації пожежі зовсім в іншому місці. І отримавши сигнал, треба було деякий час, щоб прибути до цього місця. Залучили також черговий караул 8-ї державної пожежно-рятувальної частини, і усі так гуртом гасили пожежу на узбережжі поблизу клубу «Бора Бора». Спочатку казали, що горить саме він. Але потім, вже коли стали розбиратись і більш детально все оглянули, побачили, що хто, можна казати, торгівельні рядки, господарчі споруди палали. Взагалі, саме у літній період в зонах відпочинку з'являється багато тимчасових магазинчиків та кафе і інших точок торгівлі. Як і хто стежить за дотриманням і взагалі, хто спостерігає за тим, щоб ці кафе і точки торгівлі, вони були пожежно-безпечними? Якщо вони знаходяться на території ринків, то безумовно їх перевіряють наші фахівці. Хто відповідає за це? Але треба враховувати, що головна відповідальність на лежить в першу чергу на господарях цих кафе, так, і на власниках, так? І власниках ринків. Але якщо це самозабудова чи стихійна така торгівля, то тоді ніякі перевірки вони не підлягають, не проходять. Ну, звичайно, що, слава Богу, цю пожежу, яка вчора відбулася в місці відпочинку Коблева, вона ліквідована. Втім, щоб запобігти таким пожежам, які можуть бути заходи? З нашого боку, це превентивні заходи, це профілактична робота, роз'яснювальна робота. Крім того, це навчання підприємців, директорів саме на спеціальних курсах, щоб вони мали рівень певний для того, щоб персонал навчити, як вести себе і як утримувати приміщення з точки зору пожежної безпеки. Крім того, слід зазначити, що саме зона відпочинку Коблеве така специфічна, тому що в свою чергу, багато років тому там було односторонній рух. Зараз рух в інший, в один і другий напрямок. Але вулиці вузькі, вузькі проїзди. Коли час пік, привозять товари. І велике натовпи людей. Натовпи людей. Окрім того, немає куди розвернутися навіть легковим автомобілям. Що говорити вже про такі габаритні транспортні засоби, як наша спеціальна техніка. Тому в час пік, якщо, не дай Боже, трапиться така пожежа на території санаторію, чи табору, чи бази відпочинку, то хто дасть гарантії, що буде пожежна техніка вчасно на території ліквідовувати такі пожежі? Тому слід органам влади вживати заходів для того, щоб це упорядочити, і врахувати те, що паркувальні майданчики повинні знаходитись. Окрім того, якщо вже говорити навіть при в'їзду саме в Коблевську зону, висить стара схема руху транспорту, але її наразі не дотримуються зараз.
Тобто можна сказати, що зона відпочинку Коблева до відпочивального сезону не готова була? Треба вносити багато корективів і робити все для того, щоб убезпечити наших громадян при відпочинку на цій курортній зоні. Ще один вид пожеж – це лісові пожежі. Якщо у нас є відео, ми можемо побачити зараз лісові пожежі, які теж завдають дуже багато клопотів. Втім, давайте про лісові пожежі все ж таки без відеоматеріалу, але, Іляна, будь ласка, це лісові дуже жахливо, коли палає ліс. Майже такі, як ми говорили про відкритих територіях. Причини такі самі, але є ще окремо, це підпали навмисні. Наразі у нас у цьому році Балавнянсько-Матвіївське лісові урочища горіли не один раз. Були такі непоодинокі випадки, коли займання ставалось в декількох місцях одночасно. Тому йде мова про навмисні впівпали. Кому це вигідно, це вже розбираються правоохоронці, хто до цього причетний. Але слід зазначити, що коли відпочивають громадяни в лісопаркових зонах, є спеціально відведені для цього місця. Крім того, якщо розводять багаття, то є певний порядок, як його розводити і де. І при загалом брати 5 клас пожежної небезпеки не рекомендовано розводити багаття у лісі загалом. За минулу добу пожежі зареєстровані у Вітовському, Кривоозерському, Березанському районах області та в місті Миколаєві. Іляна, будь ласка, які райони нашої області більш за все страждають від пожеж влітку? Я хочу сказати, що відкритій території у нас слівно-звісний Вітовський район. Дуже часто там трапляються на відкритих територіях пожежі суха трава, якщо брати те, що поближче до міста Миколаєва. Звісно, ті райони, які за обсягом найбільші, то там і більше пожеж, тому що більше людей, більше мешканців, а саме людяний фактор є першопричиною. Але по місту Миколаєву майже у кожному районі, ось у серпні місяці і у липні, були такі непоодинокі факти, коли пожежна машина, навіть не заїжджаючи у підрозділ, гасила пожежі саме сухої трави і чагарників, сміття, тому що, наприклад, якщо брати сміттєзвалища стихійні, то там є декілька причин. Це і навмисні випалювання шин. Це було, до речі, 3 чи 4 рази поспіль. Це займання на полігоні твердих побутових відходів. В цьому році було декілька разів. Ну і, крім того, це суха трава. Людський фактор – перша причина. Все ж таки людський фактор, він завжди стоїть на першому місці. Так. І коли люди не дотримуються правил пожежної безпеки, то трапляються і пожежі, і наслідки бувають дуже жахливі. Так? Якщо говорити про кількість загиблих людей, то на даний час, початку року, загинуло 24 особи саме на пожежах. Це говорить вже не на відкритій території, це житло, але це окрема тема, розглядати також не слід, тому що буває так, що з сухої трави перекидається вогонь на побутові, різні при забудові, господарчі споруди. І саме у побуті також першою причиною є недотримання правил пожежної безпеки. Друге – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових приладів. І інше – це випалювальний півсезон, це порушення правил пожежної безпеки при використанні обігрівальних приладів, печей, димарів і таке інше. У нас сьогодні тема пожежі та загибелі людей на воді. Надзвичайні події на воді. На минулому тижні потонуло 7 людей. 5 у неділю 29 серпня, липня. І з цих людей одна дитина.
Жахливі такі цифри, Олександр. Будь ласка, ви зараз вступаєте, приєднуєтесь нарешті до нашої бесіди. Будь ласка, чому трапляються трагедії? І у нас є і відеоматеріал, але спочатку, будь ласка, ваше слово. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ну, в першу чергу хочеться звернути вашу увагу на те, що ми вже неодноразово зустрічаємося в даній студії, на радіоефірах, обговорюємо дане питання, розповідаємо про основні правила безпеки на воді, звертаємо увагу, що не слід перевищувати свої сили, що слід відпочивати в встановлених місцях, дотримуватись елементарних правил, звертати увагу, основну увагу на дітей, якщо відпочивають біля води. Але статистика, сказана вами, ми її підтверджуємо, вона говорить, що... Але в одно ухо влітає, в інше що... вилітає, да. А мешканці, ліси нині там. Мешканці продовжують випробувати свою долю. Цього не слід робити, тому що наявність рятувальних постів у всіх місцях, якщо вони будуть, і люди не будуть, мешканці нашої області, міст нашої області, не будуть дотримуватись елементарних правил безпеки, то їм ніхто не допоможе. Не ми, рятувальна служба, не рятувальники, які там будуть. Ну, ситуація. Тому котре хочу нагадати. Тобто спасіння утопаючого, справа рук самого утопаючого, да, Олександр? Да. Так, в якійсь мірі так воно і є, що повертаюсь до раніше сказаного, що дотримання елементарних правил в першу чергу забезпечує відпочиваючим їхню безпеку. Ну, я хочу... Якщо люди навмисно їх порушують, ці навмисно правила порушують безпеки, то вони вже себе навлікають на біду, яка може з ними трапитись. Запливають далі зони, яка дозволяє запливати, заходять в воду в стані алкогольного сп'яніння. Це самі часті випадки, які бувають, закінчуються трагічно, коли люди, відпочиваючи біля води. У нас є відео рейду вашої служби в селі Рибаківка. Давайте подивимось і, можливо, ви прокоментуєте. Ось зараз ми бачимо, як відпочиваючі відпочивають на березі моря. І ну, співробітники нашої Іляна, служби, ми і вас бачимо там, да, ви і там, Іляна, і тут. І разом проводять профілактичний рейд, тобто, під час якого доводять до відпочиваючих. Ви підходите до відпочиваючих, і ви, Іляна, що ви, Олександр, що ви їм розповідаєте? Що не треба запливати? Розповідаємо основні далеко правила безпеки на воді. При цьому надаємо їм листівки, в яких те, що ми розповідаємо, відображено. Щоб хто не почув, він має можливість прочитати і ще раз звернути увагу, довести своєму сусіду, який не отримав листівку, або його не було поряд. Якщо це дорослі, то вони можуть довести своїм дітям. Ну, при цьому все одно вони повинні все время слідкувати. Проведення наших профілактичних рейдів, участь у передачах, телепередачах – показує, що недостатньо цього. Ми робимо все, що можемо, але мешканці нам на зустріч не йдуть. Вони не хочуть виконувати правила безпеки на воді, не хочуть відпочивати у встановлених місцях, там, де є рятувальні пости. А відпочивають у традиційних місцях, які не обстежені, не забезпечені безпечними. Вибачте, перепрошую, у нас є ще одне відео, я б хотіла, щоб ми встигли його побачити. Це теж робота водолазної служби, наших рятувальників. Будь ласка, це пошук людини, яка потонула, так? І знайшли людину, яка потонула. Трагічна потім ситуація. Трагічна. Ми бачимо якраз тут, що це не річка. Ви бачите саме, яка місцевість, що просто навіть... Ну, це родина це пішла відпочивати, відпочивати так, до плавнів. На такі, в таких місцях не заборонено рекомендується заборонено. Але люди не мають своїх таких організованих пляжів, тому йдуть купаються, де їм ближче.
Крім того, тут зовсім не гарантовано, що людина добре плаває і все закінчиться дуже хорошо. Тому що і цей суд, судинні якісь можуть бути порушення. І дно болотне може бути. Ну, дно може бути специфічне, віхри, течії, багато факторів. Крім того, який наразі стан здоров'я людини в цей момент, як вона себе почуває. І у нас був такий випадок на річці, коли хлопчик і дівчина, саме вони відпочивали, плавали, добре плавають діти, але дівчину врятували рибалки, це в 5 загиблих, які були на, у неділю, якраз вийшов той хлопчина, який потонув. Дівчину порятували рибалки, а він пішов на дно і вже водолазною групою було піднято його тіло на поверхню. Були такі випадки у нас пов'язані з тим, що діти відпочивають на надувних кругах чи матрацах, таких у нас було 2. На щастя, вони всі закінчились благополучно. Так, дітей порятували 300 метрів від берегу. Який стан у дитини в цей момент? Якщо вона зрозуміє, що не може супротивлятися цією стихією, тому що течією, вітром її відносить все далі та далі. Це було у нас на пляжі Стрілка, також це було на Намиві, якщо говорити про нашу область. А також це було у нас в Херсоні, порятунок щасливий, це був якось співробітник одного з підприємств, рятував дитину, яку на морі віднесло на 300 метрів від берегу. Чим би це скінчилось, там і немає рятувальних постів. Це місце відпочинку, як люблять люди відпочивати дикарями. Друзі, у нас зовсім не залишилось часу, треба виходити з ефіру. І все ж таки, одне слово. Основні правила. Ну, додержуйтесь правил безпеки на воді. І правил безпеки, щоб пожежний час відпочинку. Ну що ж, спасибі вам, що ви були у нас в студії. Сьогодні ми говорили про небезпечну ситуацію пожеж і загибелі людей на воді. Наш ефір закінчено. На все добре.